Якби у мене була можливість сказати щось найважливіше кожній людині на планеті, я б сказав: цінуйте те, що маєте. Володимир Скрипов – життєрадісна людина, люблячий чоловік та турботливий батько. Найулюбленіше заняття – активний відпочинок разом з родиною. У червні цього року лікарі поставили йому страшний діагноз – гостра мієлоїдна лейкемія. Потрібна пересадка кісткового мозку. Вартість операції – $110 000. Всі, хто небайдужий до чужої біди, допоможіть родині Скрипових. Володимир має жити.